А давайте скажем хором. Там жили кто? Куры. Правильно. Вы видите, как робят куры? Да. Ну, я не робят. Правильно, робят. Куры робят кока-кол? Правильно, я чувствую, что вы отказываете абсолютно верно на это питание. Куры робят кока-кол. А як робить кот, скажите? Можете послушать песню? Финус, поспеваем песню? Поспеваем. А вы хотите разом с нами поспевать песню? А вы слухайте уважливо, як співає наш котик Фіндус. І будете після повторати за ним. Kury kwochczuć kokoko, miał, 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 murkoczako. Kury kwochczuć kokoko, miał, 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 murkoczako. Запомнили? Да. Ну давайте разом зараз. 3, 4. Kury kwochczuć kokoko, miał, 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 murkoczako. Kury kwochczuć kokoko, miał, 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 murkoczako. Добре, молодці. А тепер послухайте історію, яка здарилася у вёсці у Фіндуса і Фетсона. Вася, Бруки, мужчина и кот спокойно жили, не имели турбот. Они хитрый лис залез у просвод, у гостя до их полез. Для чего? Пролез для того, курей уночі, как вкрасти вещести. Казку про это послухайте, дети. Куры квохчуть, ко-ко-ко! Мяу-мяу-мяу, муркочако! Разом. Куры квохчуть ко-ко-ко, мяу-мяу-мяу, муркочако. Куры квохчуть ко-ко-ко, мяу-мяу-мяу, муркочако. Ти я ще. Kury kwochczuć kokoko, miał, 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 murkoczako. Детки, молодцы, вы так добро спеваете разом с вами. А вы догадались, про что будет оговорка? Кто здоровался в этой песне? Кто здогадался? А вы уже до нас подходили? А кто еще не подходил, а здогадался, про что будет оговорка? Кто ведает, может быть, про что ведется у кассы полювання на ліса? Про полювання на лісах. Ну, ух ты! Ой, а ты можешь сюда подойти до нас? Подходь сюда до нас. Что там здарилося? Скажи, як тебе зовут, другий мікрофон спочатку. Аделька, расскажи, что там здарилося? Спочатку все было хорошо, а потом лис захотел украсть кур, а потом его обхитрили. Добре, Вельми добре. Давай побляскаем опять сюда. Видите, а вы видите, как мы будем этого лиса перехитривать? Кто ведает, как мы будем его обдурывать? Ну, давайте вы подыхайте. Подойдите до нас. Что мы будем робить, как обхитрить нашего лиса хитрого злого? Як вас звать? Залили. Ну, расскажи нам. Як ви прихожі? Як треба обхитрити ліса? Як ти думаєш? Як би ти обхитрила ліса, щоб він не крав курей? Що б ти зробила? Наполохати треба. Лопнула баллончик. А, правильно! Чудово, давайте попляшемо. Треба лопнуть балончик, лопнуть повітряний шар. А що ще можна зробити? Ось ви підходьте до нас. Підходьте, мужчина, молодий чоловік. Як вас звати? Его обхитрить лопушками еще. Правильно, хлопушками. Правильно. Как ліс почує, як вибухають хлопушки, лопається балонник. Ну, підходьте і ваш варіант. Треба зробити курицю з повітряного шара, облепить вертками, лист наброситься, а еще в шар треба набросать усіляких страв, які от яких чихаєш.
Вельми добре. Я думаю, що ми так і зробимо. Ми лопнемо шар. А як шар лопає, хто ведає? Скажіть ще раз. Шар лопає? Баба, баба, правильно. А лис тогда чует что? Что лис чует? Страх. Лопни шар. Баба. Хитрий лис чує. Добре, зараз ми розкриваємо. А я ще у Фіндуса є один сюрприз. Якщо у нас є один сюрприз, який ми А не его после назвали. песенки вы мне расскажете. Ти подаш нас, Фідус, який тебе сюрприз? Добре. Разом розкриваємо, добре? Лопнет шар, ба-ба-ба-ба. Хитрый лис чує страх. Лопнет шар, ба-ба-ба-ба. Лис чує страх. Лис чує страх. Наполохаем мы лиса, хитруна терра хитрым. Подрыхтуем мы сюрпризы, Все и разом. до нас сюды ходи. Лопнет шар, Ба-ба-ба-ба. хитрый лис чує страх. Лопнем шар, ба-ба-ба-ба. Лис чує страх. Лис чує страх. Белую простину, я до ліса подпливу, як привіт со спини, і скажу і скажу ага, наполохаю лісу. лопнем шар, ба-ба-ба-ба. Хитрый лис чує страх. Лопнем шар, ба-ба-ба-ба. Лис чує страх. Лопнем шар, ба-ба-ба-ба. Хитрый лис чує страх. Лопнем шар, ба-ба-ба-ба. Лис чує страх. Лис чує страх. Ось петарды и хлопушки, только лис до нас прийде. Стрелим у поветра гучно, лишь в уши І закладе. разом. Лопнем шар, Ба-ба-ба-ба. хитрый лис чує страх. Лопнем шар, ба-ба-ба-ба. Лис чує страх. Лис чує страх. Ну что, як мы будем полохать лиса, вы запомнили? Что сюрприз у меня был? Який сюрприз був? Правильно, Шарик. А что подиктовал Фіндус еще? Про Шарика и петарду, и хлопушек. Правильно, костюм какой, еще расскажите. Давайте попросим, как нам еще раз котик показал свой страшный костюм. Як вы думаете, лис полохается? Ну, коли шар лопне, так може і сполохається. А скажите, а хто ще був у этой казці полювання на ліса? Там був ліс, так? Там були ще кури, так? Ще там був котик. Як котика кличуть? Ви запомнили? А ви пам'ятаєте, як мене кличуть? Ура! Ви пам'ятаєте? А скажіть ще раз, бо я трохи ночую, я старий вже. Правильно, мене кличуть Петсом. А хто там ще був? Ну, коли ласка. А микрофон где? Давайте мы дадим микрофон. Расскажем всем мой микрофон, кто еще не читал этот раз. Там був сябрук Петсона з собакою, і він приходив і казав про ліса, що треба забирати кур на ніч, тому що ліс може їх скрасти.
А гэты сусед быў добры вельмі ці які? А калі ён казаў, што ліс прыходзіў, ён быў злы. Добры сусед, хто яшчэ яго быў, скажы? Собака на поводку. Собака. А у кого з вас ёсць собака? У татовага сябра ёсць собака. О, а вы ведаеце, як собака гаворыць? Як собаку ведаеце? Правильно! А давайте проспеваем песню вот такого злого собаки, который полюет на лиса. Только собака робить вельми по-злому, ён злостно брэша. Зараз я покажу, как собака брэша. Лися днем амаль догнал, лися днем догнал. Лися днем подбиновал, амаль упалевал. Хау-хау, собака брэша, стрельба на моим пляжи. Отсажу я лиса в ресте, чести тут ён, тут горы. Нюхаю поветра носом и мотляю я хвостом. Лес малый, альбо дорослый, мне по правде все одно. Гау-гау-гау-гау, Лисенёк подпильновал, амаль упалевал. гау-гау-гау-гау-гау-гау-гау. Лисенёк подпильновал, амаль упалевал. Детки, давайте разом. Вы готовы? Ну, я расскажу тихо. Тихо. Як ось собака буде подкрадатися до лісення, і буде тихо брехати. Треба набрати повітря. Розкажи нам, Валерій, як треба набирати повітря. Детки, як ви думаєте, коли ми співаємо, ми набираємо повітря сюди у легкі чи сюди? У животі, правильно, Хліберли, хто вам сказав? Тут є професіонали, напевно. Так, вот там тримаєш руки, так. Ты не знаешь, добро. Детки, давайте набираем повітря у животике. 3, 4. Взяли повітря і потім будемо співати. Гау-гау-гау-гау-гау-гау-гау-гау. Лисенёк подпильновал, амаль упалевал. Гау-гау-гау-гау-гау-гау-гау. Лисенёк подпильновал, амаль упалевал. А давайте теперь, может быть, попляскаем наши залоги. Покажите ваши ручки. Теперь нам треба уже пляскать у ритм музыцы, как не полететь с музыки. Ну и так само спевать. 1, 2, 3, 4. Коли Пепсон и Фіндус побачили такого злого собаку, Фіндус, что мы захотели зробить? Скажем, злым собакам и полявнішим. Мы захотели наполохать злого собаку и его господара, Ведите чему? а не лису. Ведите? Лис сидел в кустах. А чему мы не захотели полохать лиса? Кто ведает? Ну, подойди сюда. Так, ага, у нас тут две девчонки. Девчата, скажите, чему мы не захотели полохать лиса? Ну, давайте начнем с вас. Тому що він спочатку прийшов, але на нього боявся, тому пішов в кусти. Добре, а ваш вариант? Ліс прийшов, коли працівник все подрихтовали, понюхал курицу и подумал, что это некая пастка. И поглядел на лапы, потому что думал, глядел на лапы, потому что мало ли она стоит на чем-нибудь таким, что опасно. Он поглядел на лапы, потом подошел, потому что забоялся и почув запах перца. А тоді прийшов Петсон, вернее, друг Петсона и его собака. Добре. Ну, давайте попляскаем нашим девчатам. А я еще хочу сказать, ось, коли ми з Фіндусом побачили гэта лісеньо,
И оно сховалось у кусты, мы его не захотели полохать, потому что оно было не злое и хитрое, а малое и кульгавое. Это лисенё было малым, и оно не могло догнать у лесі зайца. Там оно приходило на наш подворок, там скрасти курей. Нам його стало шкода, і ми вирішили його не полохать. І ми вирішили наполохать злого паляўнічага і собаку. І пакуль мы полохали гэтага злого паляўнічага і собаку, то лісянё, ведаеце, што зрабіла? А знову подошли до нас ті самі люди, які нам були вельми добре читали. Что зробила лисянё? Я забралась на кухню и скушала пудинг шоколадный. Який був пудинг? З чого був зроблений пудинг? Он был шоколадный. Правильно, ви ж такі от вельми смачні, ми постаралися пекли. А ви скажіть, як ви думаєте, нам було шкода такого шоколадного пудингу? Ну, скажи в микрофон, тебе было шкода? Нет? Дети, а лисянё пришло до вас домой и съело ваш торт. Вам было шкода шоколадного пудингу? Поднимайте руки, кому было шкода. А поднимайте теперь руки, кому было бы не шкода такого пудингу. Ага, вам не шкода и не шкода. Добре, хлопці, підходьте сюди до мене. Підходьте, хлопчики, сюди до мене. Я хочу сказать про лиса. А дівчата сюди ближайте Валерій. Лис был маленький и хромый, тому его пошкодовали. Підходьте до мене. Девчата, подходите все ко мне. Будете собираться. Дівчатки, підходьте до Ісуса, хлопчики до Петську. Хлопці, нам не шкода такого пудингу, і ми будемо сказати. Ми скажемо, Каліласка на здоров'я, лисяньо, єш в этой пудинг. Ми співаємо Каліласка. Наше буде слово Каліласка. Так, дівчата, так. Каліласка. Девчатки. Девчата. Мы сейчас смотришь, нам надо сейчас послушать. Хлопцы, готовы? Со мной раз, 3-4. Кали-кали-кали-кали-лас. Вельми добре. А дівчата будуть співати по-другому. Вільно, як вас співати дівчата? Девчата, вы будете спевать со мной разом слово на здоровье. Зараз я вам покажу. На здоровье. А ми, хлопці, поспіваємо. Давайте ще раз попробуємо. Это припев. Давайте еще один раз пропетуем. Мы Все разом. починаем, да? Да, хлопчики Хлопцы, починаем. мы начинаем. А потом- Набираем на ветру наши животики. 3-4 и... Кали-ласка на здоров'я, шоколаду без шкода, лисяньо яще малое, а близало шоколад. І співаємо разом. Ще раз. Іра, заспіваєш свій песик? На здоровье, Кали-ласка, мы не скромны, я же сим. Кто голодный и несчастный, шоколад раздели с ним. Хлопчики, гучно. Ще раз. На
дружно і усі разом. Калі, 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 ласка. Назда, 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 на здоров'я. Назда, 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 на здоров'я. Калі, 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 ласка. Молодці. Я вже Врешті не сідає, тому що котик Фіндус хоче вас навчити своєму танцю. Зараз ми трошки отсунем. Отсунем. Чтобы у нас было больше месяца. Осторожненько. Оп. Дорогие хлопчики и девчата, на развитание мы хотим вам рассказать еще про одну книжку пригоду котика. Як котика звать? И его господара, як зовут? Правильно. Есть еще одна книжка, там, где Фіндус съезжает. Потому что вы ведаете эту книжку. Добре, а я скажу для тех, кто не глядел. Котик Фіндус вельми любил скакать на свою лошадь. И он скакал на одной ноге, на двух ногах, и он скакал высоко в гору. А он скакал вельми рано. И когда Пэтсон спал, то я сейчас прочинался, потому что когда еще солнце навод не поспело взойти, котик Фіндус одразу починал робить свою зарядку. Он скакал, робил разминку. Вот. И тому Фіндус вирішив, як не перешкоджати Пэтсону, переїхати у новий пригожий дом. І ось тепер ми хочемо показати, як скаче котик Фіндус. І я думаю, що ви навчитеся разом з нами цьому танцю. Дети, гэта будзе вельмі складана. Мы будем спяваць разом і яшчэ і скакаць. Зараз спачатку я праспяваю вам, а потім я покажу, як ми будемо разом скакати. Раз, два, три, раз, два, три, угору скачу сябри. Раз, два, три, раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три, угору скачу сябри. Раз, два, три, раз, два, три. Як скакати будемо? Спочатку направилися. Раз, два, три, угору скачу сябри. Раз, два, три, раз, два, три. І ще раз. Раз, два, три, угору скачу сябри. Раз, два, три, Тільки на припеві. Я задумала. Jeszcze słońce nie wzeszło, ale kot nie śpić ужо. Nie żadaje kocik spać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. Скаже Фіндус да так. Раз, два, три. Вельми рано я люблю поробить разминку. Я ракету вышибу, я без лампы. Скок на лодку я скакаю высоко. Кабы не стоя головой, достал бы за обломком. Раз, два, три, угору скачу сябри. Раз, два, три. Я ще раз. Раз, два, три, угору скачу сябри. Раз, два, три. Не дає поспать каток, мне хотя бы хрень клыку, он на ложку скок по скок, я без терапынку. Раз, два, три, угору скачу сябри. Раз, два, три. Я ще раз. Раз, два, три, угору скачу сябри. Раз, два, три. Ой, наскакався котик. Детки, вы уже заморились, напевно, так? Вы уже так само заморились, и кажем вам великий дякую за то, что вы читаете книжки, за то, что вы спеваете песни, за то, что вы танцевали разом с нами. Дякую великие дети, дякую великие батьки.
Британія проспіває пісню «Лопнім шар». І лопнім шар. Давайте разом распеваем. Лопнім шар. Ба-ба-ба. Хитрий ліс, а чує страх. Лопнім шар. Ба-ба-ба. Ясно раз. Лопнім шар. Ба-ба-ба. Хитрий ліс, а чує страх. Лопнім шар. Ба-ба-ба. Ліс, а чує страх. Раз. Лопнім шар. Ба-ба-ба. Хитрий ліс, а чує страх. Лопнім шар. Ба-ба-ба. Ліс, а чує страх. Молодцы, дети.